Організм потребує захисту від алергічної реакції. Цетрин в центрі алергії. Слава Україні! Шоу «Є питання». У фіналі грають капітани. У кожного з вас, шановні капітани, у вас Іван і у вас Міла, буде 30 секунд і 7 однакових запитань. Відповідати ви будете по черзі. Починає відповідати той капітан, в якого на рахунку більше балів. А іншого капітана ми тако беремо на ручки і повільно під музику виносимо в гримерку, вкладаємо там спадки, варенички, борщ, і це все триває 2 хвилини, поки відповідає перший капітан. В кінці бали подвоюються, сумуються, і я кажу, тако стою і кажу, хто ж виграв сьогоднішнє шоу «Є питання». А поки я запрошую першого капітана, Іван Марунич. Ми відправляємо зі студії в мою гримерку. Я йду з цього шоу! 30 секунд, 7 запитань. Ви готові? Я готовий. Молодець. Час пішов. Що найчастіше редагують на фото? Ніс. Хто повинен заспівати гімн в день нашої перемоги? Залужний. Що написала Леся Українка? Контра спем сперо. Найпривабливіший український спортсмен? Віталій Кличко. Що нині завжди в дефіциті? Гарні пісні, хай їх буде більше. Як зігрітися, якщо зникло опалення? Екофло. Який звук ні з чим не сплутати? Повітряної тривоги. Є. Ну що ж, Іване, давайте розберемо всі ті відповіді, побачимо, скільки ви своїй команді сьогодні принесли як капітан. Тримаємо на перше кулички. Питання, що найчастіше редагують на фото, ви сказали ніс. Ви часто редагуєте свій ніс? Кожен раз. Шкіра. Я теж. 14 людей так само роблять, як і ми з вами. Хто повинен заспівати гімн в день нашої перемоги? Ви сказали Залужний. Валерій Батькович. Так, не думають люди. Що написала Леся Українка? Ви сказали «Контра спенсперо». 10 людей так само відповіли. Найпривабливіший український спортсмен. Ви сказали Віталій Кличко, бо у вас з ним є своя історія. Так рахує ще 13 людей. Що нині завжди в дефіциті? Ви сказали пісні. Цікаво. Що там? 0. А люди хочуть буденності. Достатньо пісень, все. Як зігрітися, якщо зникло опалення? Ви сказали, треба увімкнути екофло. І так думає... Ніхто так не думає. Бо тому що то щось набагато. Який звук ні з чим не сплутати? Погоджуюсь з вами повністю, повітряна тривога – це мрак. Хочеться, щоб швидше вже... Вона назавжди пропала. Ні, нехай не пропадає, нехай до москалів. Загалом ви заробили 53 бали, з чим вас я і вітаю. Я нагадаю, що потім бали подвоюються, тому не спішіть з висновками. Чекаємо в студії на капітаншу Мілу Єрємєєву. Міла! Міла! Слава Україні! Не фігура, а гітара. Ви просто дуже сильно просили, да? Мене знову тут бачите. Окей. Тільки через тебе я повернулася і свою команду. Отаво задасть вам 7 запитань, але є маленьке отайво. Ну, як завжди, отайво, знаєш, таке маленьке. Так, як Іван вже відповідав, ви можете пересіктися з ним у відповідях, тому якщо кажете відповідь і чуєте ось цей звук, зразу кажіть мені ще одну відповідь, будь ласка. 30 секунд. Час. Пішов. Що найчастіше редагують на фото? Ніс. Ще. Рука. Хто повинен заспівати гімн в день нашої перемоги? Володимир Зеленський. Що написала Леся Українка? Вірш. Найпривабливіший український спортсмен? Георгій Зантарая. Що нині завжди в дефіциті? Хліб. Як зігрітися, якщо зникло опалення? Секс. Який звук ні з чим не сплутати? Хропіння. Є. Дякую. Кого ми вибрали капітаном, я не поняв. Я вибачаюсь, але ж вона права. Вона права, реально. Мілочка, давайте розберемо ваші відповіді. Давайте, Леся Іванівна. Скільки балів ви своїй команді принесли? На перше запитання, що найчастіше редагують на фото, ви сказали ніс, потім подумали, це ще звук, і ви кажете рука. Рука. Так думає 0 людей. Ніхто не фотошопить собі руку. Саме тому уміли на фотках найкращі руки в Україні. Фотошоплять фігуру, груди, обличчя. Я просто нічого собі не фотошоплю. Красива, незалежна, незламна українка. Ми нічого не треба редагувати. Добре, дякую. Наступне запитання. Хто повинен заспівати гімн в день нашої перемоги? Ви, незламна українка, красива і вільна, незалежна, сказали, що це може бути Володимир Олександрович Зеленський. Так думає 0 людей. Ну, нічого страшного. Я буду перша. Але це дуже гарний варіант. На наступне запитання, що написала Леся Українка, ви сказали вірш. Ну, зрозуміло, що віршу ж, а вірші. А люди називали ці вірші, а ви просто сказали вірш. Молодці. Найпривабливіший український спортсмен ви. Це Георгій Зантарая. Тут 100 балів буде, я вам кажу. А люди відповідали по-іншому трошки. Що нині завжди в дефіциті? Я не знаю, на якому районі ви живете, Міла, але я особисто готова привозити вам хліб. Бо, слава Богу, у нас в Україні стільки чорнозема, що вистачить на те, щоб годувати цей світ, аби тільки не було війни, розумієте? Леся, але попрошу звернути увагу, ми йдемо на рекорд. Це ніколи ще не було в програмі такого. Як зігрітися, якщо зникло опалення? Ви сказали секс. Клас. І так сказало аж 7 людей. 7 людей так відповідає. На секундочку. А демографічну ситуацію в країні хто буде піднімати? Так. 7 балів заробила Міла Єрємєєва на сексі. Який звук ні з чим не сплутати? Ви сказали храпіння, хропіння. Хто там такий хропить, я не знаю, але я готова з цим вам допомогти. Так думає 0 людей. Загалом для своєї команди сьогодні абсолютно рекордна кількість балів. 7 балів приносить Міла Єрємєєва своїй команді. Щастя, це удача. Удача. В мене нарешті буде секс. 7 раз. Скачіть до себе. Зараз буде скандал, ми готові. Ти хочеш мені запропонувати секс? Глядачі, слухайте наші пісні, тому що ротацію на радіо ми вже втратили. Забудьте, для вашого бізнесу не існує. Викреслюємо з блокнотика. Викреслюємо просто назавжди. Щойно в програмі «Є питання» відбувся фінал, і ми вже знаємо результати. Ті бали, які заробили капітани, вони подвоїлись, додались до основної суми балів, яка була вже на рахунку у команд. І я оголошую результати. Друге, почесне місце і звання вічно невдоволених людей здобуває сьогодні команда радіоведучих. 126 балів. А перемагає в шоу «Є питання» і втрачає ротації пісень на радіостанціях України команда молодих хітмейкерів Сандратенко, Вев Солона. 269 балів. Клас! Вірте в себе, вірте в Україну, вірте в ЗСУ. Зустрінемось на наступному тижні.